Доброго ранку всім, хто прокидається разом із нашою програмою. Нагадую, що сьогодні п'ятниця, останній робочий день, 6 березня, і наступні 2 години проведемо разом із вами. А партнер показу – клініка Святого Миколая. Клініка Святого Миколая – це конфіденційне вирішення будь-яких урологічних проблем. Партнер показу – клініка Святого Миколая. Клініка Святого Миколая – ефективне лікування гінекологічних проблем будь-якої складності. Водія затисло в понівеченому авто. У Запорізькій області кросовер зіткнувся з КАМАЗом. 10 тонн олії розтеклися по дорозі. На трасі Дніпро-Запоріжжя перекинувся вантаж. І це ще не все. На Чернігівщині розтрощилися вантажівки. Обидва водія загинули. А у Харкові п'яний водій врізався у ланос. 4 людей ушпиталили. Деталі цієї та інших аварій просто зараз у нашому огляді. Водія затиснуло в понівеченому авто. У Запорізькій області кросовер зіткнувся з КАМАЗом. Про це повідомляє перший запорізький, посилаючись на Державну службу з надзвичайних ситуацій. Аварія сталася на автошляху Харків-Сімферополь 3 березня. За попередньою інформацією, BMW X5 та КАМАЗ врізалися один в одного. У результаті зіткнення кросовер перетворився на купу металобрухту. Водія автівки затиснуло всередині. Щоб дістати постраждалого, рятувальники використали спеціальні інструменти. Чоловіка ушпиталили. Поліція встановлює причини та обставини цієї ДТП. Вирішується питання про відкриття кримінального провадження. 10 тонн олії розтеклися по дорозі. На трасі Дніпро-Запоріжжя перекинулася вантажівка. Про це повідомляє інформатор. ДТП трапилася у середу 4 березня. За попередню інформацію, вантажівка їхала по трасі у напрямку Запоріжжя. У автомобіля лопнуло колесо. У результаті фура вилетіла на зустрічну смугу та перекинулася. У результаті аварії на дорогу вилилося 10 тонн соняшникової олії. За попередню інформацію, жодна людина не постраждала. Правоохоронці з'ясовують подробиці цієї ДТП. Водії загинули. На Чернігівщині розтрощилися вантажівки. ДТП трапилося біля міста Батурин 3 березня. Як повідомляє Національна поліція, дві фури МАН їхали у протилежних напрямках та протаранили одна одну. У результаті зіткнення частину обох вантажівок розкидало по дорозі. Один водій загинув на місці, інший помер у лікарні. Правоохоронці з'ясовують деталі події. За фактом аварії відкрито кримінальне провадження. 4 людей ушпиталили. У Харкові п'яний водій врізався у ланос. Про це повідомляє в городі, посилаючись на патрульну поліцію. Аварія сталася на вулиці Руганській 3 березня. Водій Opel Vectra виїхав на зустрічну та на великій швидкості врізався у ДАО «Ланос». У результаті зіткнення обидві автівки розтрощилися. Водія та пасажирку «Ланоса» затиснуло у салоні автівки. Їх діставали з допомогою спеціальних інструментів. Всього госпіталізували 4 постраждалих із різноманітними травмами. За інформацією поліції, винуватець мав ознаки сильного алкогольного сп'яніння. Вирішується питання про відкриття кримінального провадження. Тож будьте обачними за кермом. Пам'ятайте, життя одне, як ваше, так і чуже. Про те, що відбувалося в області. Під колесами потяга «Бордянськ-Київ» загинув чоловік. Мешканку Бордянська зарізав її 70-річний співмешканець. Поліція, до речі, вже оголосила йому підозру. А у Мелітополі знайшли труп чоловіка. Хто саме та за яких обставин, яка саме з цих подій найбільше вразила мешканців області і що з цього приводу писали у соціальних мережах, дізнаєтеся просто зараз із нашого огляду.
Вантажна машина перевернулася на трасі Енергодар-Василівка-Бердянськ, пишуть Енергодар-Ньюс. На трасі Енергодар-Василівка-Бердянськ в районі АЗС, що на Благовіщенській розвилці, сталася дорожньо-транспортна пригода. Учасником ДТП став один автомобіль «Газель», який перевозив продукти харчування. Машина потрапила в яму на дорозі. Водій втратив керування і перекинувся. Таку версію аварії розповів журналістам ресурсу сам водій вантажівки. Люди у фейсбук-спільноті Енергодар-Ньюс звинувачують в аварії відповідальну за стан доріг службу. Бити вже потрібно автодор, а то через ці ями на дорогах страждають і автомобілі, і люди. Поки дурнів, які відповідають за стан доріг, не почнуть притягати до відповідальності за подібне ДТП, ніфіга не зміниться. Люди також цікавились, з якою швидкістю їхав водій вантажівки. Дехто припускає, що в аварії може бути винен не лише Укравтодор, а й сам чоловік, якщо перевищив дозволену швидкість. Але ті, на якій швидкості? Німецьких автобанів у нас і раніше не було. 50-60 кілометрів на годину вистачить. На наших дорогах сильно на такому автомобілі не роженеся. Прибувши на місце ДТП, поліцейські з'ясували, що транспортний засіб проходив обов'язковий технічний контроль нещодавно, а водій був без ознак сп'яніння. Чоловік тілесних ушкоджень не отримав, зазначають Енергодар Ньюс. Під колесами потяга Бердянськ-Київ загинув чоловік. Інцидент стався неподалік Бердянського вокзалу, пишуть Бердянськ-24. В районі 8 березня потяг Бердянськ-Київ насмерть збив чоловіка. Людина померла. В інстапабліку про Бердянськ-Біз пишуть, що на вигляд чоловік вже був у зрілому віці. Люди у коментарях виписували свої версії, чому чоловік міг потрапити під потяг. Це ж як можна під поїзд потрапити? Він же у нас так часто і швидко ходить, зі швидкістю світла просто. Через наушники. В 60 років? Як ще пояснити? Алко, нарко? У такому віці у людей жиза вже. І поки більшість сперечалась щодо причин трагедії, поодинокі коментатори висловлювали співчуття щодо загибелі чоловіка. Співчуваємо, дуже шкода. На місці трагедії працювали правоохоронці, пишуть про Бердянськ-Біз. На момент підготовки сюжету в ефір подробиці інциденту на сайті Нацполіції ще не опублікували. Мешканку Бердянська зарізав її 70-річний співмешканець, поліція вже оголосила підозру. Деталі інциденту розповіли на сайті Нацполіції. До Бердянського відділу поліції надійшло повідомлення, що в будинку по вулиці Шевченка в місті Бердянськ виявлено труп жінки з тілесними ушкодженнями. На місці події поліцейські встановили, що пара пиячила. Раптово виникла сварка, і чоловік штирхнув жінку ножем у тулуб. Від отриманої травми жінка померла. Людей в інстапабліку про Бердянськ Бердянськ-Біз шокував інцидент. Пипець, що діється в місті свавілля? Отакої, ну і ситуація. Декому ситуація видалась дотепною. Поодинокі жартівники саркастично пропускали, з якої причини чоловік міг скоїти злочин. Челік просто відео подивився, що на зоні комуналку не треба платити. Думаєте, ваша іронія доречна? Як-не-як людину вбито. Наразі підозрюваний під вартою. Його судитимуть за вмисне вбивство. Якщо провина буде доведена, вбивця отримує до 15 років позбавлення волі. В Мелітополі знайшли труп чоловіка, повідомляють РІА Мелітополь. В Мелітополі жінка повідомила про подію. У Піщанської Балці вона знайшла труп чоловіка. Інформація розлетілась із соцмережами. В інстапабліку новини Мелітополя людей лякають почастілі кримінальні злочини у місті. Який жах, страшно на вулицю виходити. Блін, це вже не смішно. Я ж там поруч зовсім живу. Поодинокі коментатори цікавились, що поліцейським вдалося з'ясувати про мертвого чоловіка. Це, звичайно, все жахливо, але хотілося б реакції поліції. Які заходи вжито? Що з'ясували? На місці працювала слідчо-оперативна група. Однак обставини смерті чоловіка поки невідомі, пишуть журналісти РІА Мелітополь. На момент підготовки сюжету в ефір на сайті Нацполіції подробиці інциденту не опублікували. У Запоріжжі нарешті планують побудувати крематорії. Колектори поширюють вулицями Запоріжжя оголошення із фотографіями імовірних боржників. А інспектори з паркування вже виписують перші штрафи. Кому саме та за що і на які суми, і коли нарешті усі автомобілі, неправильно припарковані всередині наших дворів, будуть евакуйовані? Відповіді на ці питання, можливо, почуємо в огляді соцмереж Запоріжжя.
В Запоріжжі планують побудувати крематорій. Управління капітального будівництва оголосило тендер на проєкт і послуги для будівництва крематорій Запорізької області. Його планують побудувати на території Кошугімівського цвинтаря, пише Юлія Цвітанська. На сторінці у Фейсбук-спільноті новини Запоріжжя і області із посиланням на актуально. На реалізацію проєкту потрібно 9 мільйонів гривень. Аукціон заплановано на 6 квітня. Для будівництва крематорію необхідно підвести лінії електропередач, до встановлення яких планують приступити на наступного року. В соцмережах люди пишуть, що крематорій необхідний місту, адже цвинтарі займають багато місця, а поховання там дуже дороге. Натомість кремації більш цивілізований та екологічний спосіб. Давно пора кладовища займають більшу територію міста, а це ще екологія. Треба, щоб на кожному кладовищі були збудовані колумбарії, і міста займають менше і цивільно. Дуже добре, мої знайомі вже двічі зверталися до Харкова в крематорій. Все цивільно, швидко і зручно, і вартість в рази менше. Дай Бог побудують і у нас. Інші побоювалися, що міські ритуальні фірми стануть на заваді будівництву. Якщо крематорій буде поруч, то однозначно складе конкуренцію всім конторам. І ось тому вони можуть бути проти і заважати будівництву. Не дозволять похоронні бюро. Дуже прибутковий бізнес. Вони звикли з родичів останнє збирати. Не смішіть мене. На сьогодні крематорії працюють тільки в трьох містах України – Києві, Одесі та Харкові. Наприклад, у Харкові похоронне міському кладовищі обійдеться не менше 12 тисяч гривень. А ось мінімальна вартість кремації – 8 900 гривень. Колектори поширюють вулицями Запоріжжя оголошення з фотографіями ймовірних боржників. На вулицях міста з'явилися листівки з фотографіями людей, яких невідомі називають боржниками. Під фото вказані ім'я, прізвище, місце роботи і номер телефону людини, а також напис з проханням допомогти зібрати гроші на кредит. Таку інформацію опублікувала Марина Пахоленко у Фейсбук-спільноті «Запоріжжя події». Більшість коментаторів обурено нахабною поведінкою колекторів та пропонує розібратися з ними самостійно. Знайшов би їх з друзями і по деревах би розвісив за такі пред'яви. Сволота! Вони їх ночами розклеюють. Побачив би такого, дав би копняка. Треба створити групу для відстеження та вилову таких так названих колекторів. Інші звинувачують самих боржників. Мовляв, треба вчасно повертати гроші банкам. Чи взагалі не брати кредитів. Ну так не беріть кредити, хто змушує. А якщо берете, повертайте борги. А що ви хотіли? Якими б шахраями банки не були, а борг ви самі взяли. Люди, які взяли кредит і не повертають, засуджують інших. Знайшлись і самі постраждалі від діяльності колекторських організацій. 4 роки мені впарювали, що я повірений за кредит кума, який він, до речі, вже на той момент виплатив. 4 роки слави їх подалі. Люди потрапляють на приховані платежі, які не афішуються позичальником. Потім і виходить додаткові комісії. Аферисти, коротше. Нагадаємо, за законом право на стягнення суми боргу з боржника має тільки Державна виконавча служба і тільки після вступу в силу відповідного рішення суду. Відповідальність за розголошення персональних даних передбачена частиною 4 статті 188-39 Кримінального кодексу України про адміністративне правопорушення і передбачає накладання штрафу в розмірі від 5100 гривень до 17 тисяч гривень. Інспектори з паркування вже виписують перші штрафи. Перший протокол інспектори виписали на проспекті Металургів, повідомляє Фейсбук-сторінка порталу «Перший Запорізький». Порушником виявився власник ВАЗа «Копійки», який припаркувався майже на самій зебрі. Всього на службу вийшли 6 працівників. Інспектори одягнені спеціальну форму шевронами, схожу на форму патрульних поліцейських. Для виконання обов'язків у них є лазерні далекомери, кишенькові принтери для виписування штрафів, телефони та планшети. Більшість коментарів підтримали появу в місті службовців з парковки. Мовляв, водії зовсім знахабніли. Паркуються, де заманеться. Давно треба, а то у нас водії зовсім на голову залізли. Супер, молодці. Правильно, ці шалені водії паркуються де хочуть. Давно пора, такий безлад з цим паркуванням у місті. Кожен як хоче, так і паркується. Інші наполягали, що спочатку треба зробити місця для паркування, а потім штрафувати. Людей потрібно привчати до дотримання законів і порядку. Але також ви зобов'язані їм надавати і створювати місця парковки. Тоді все буде правильно і законно. Дійсно, паркуватися нема де. Ще й штраф тепер луплять. Нехай створюють ці умови на дорогах і парковки, а потім і штрафують. В перші дні роботи інспектори виписують штрафи тільки за грубі порушення парковки. В інших випадках поки що кріпитимуть на автомобілі порушники інформаційне повідомлення про порушення. То шукайте зраду або перемогу, активно поширюйте та коментуйте пости, а ми покажемо їх у нашому огляді. Нагадую, що партнер показу – клініка Святого Миколая. Клініка Святого Миколая – це справжній європейський сервіс тепер і у Запоріжжі.
Ну, а про те, що відбувається, власне, про те, що відбувається в Україні. Через коронавірус будуть скасовувати масові заходи та закриватимуть школи. Які саме та коли, сподіваюся, скоро дізнаємось. СБУ затримала чоловіка, якого обміняли з полону ДНР. Його підозрюють у катуванні українців. Деталі цих та інших новин просто зараз в нашому огляді соціальних мереж України. В Україні через коронавірус будуть скасовувати масові заходи та закриватимуть школи. Про це повідомив заступник міністра охорони здоров'я Віктор Ляшко, пише НВ. Найближчим часом ми, на жаль, будемо змушені забороняти проведення масових заходів, конференцій, спортивних заходів. Закриватимемо тимчасово школи, щоб знизити масові скупчення людей, розповів посадовець. Водночас, коли саме влада почне запроваджувати обмеження, Ляшко не уточнив. У коментарях українці не піддаються паніці та не перестають іронізувати над ситуацією. А дитячі садочки? Кір, туберкульоз, гепатит і т.д. і т.п. нормально? І, до речі, чому ніхто не збиває камінням літаки з Італії? Невже 95-й квартал не буде гастролювати країною? Щось будуть під шумок мутити. Нагадаємо, що в Україні наразі офіційно підтверджено лише один випадок коронавірусу. За останніми даними, кількість заражених в усьому світі наблизилася до 95 тисяч. Понад 3 тисячі людей померли. Тим часом ізоляція повернутих з Китаю українців у Нових Санжарах завершилася. У нікого з них вірус не виявили. Під Києвом поліцейські влаштували погоню за автогонщиком, який влаштував ДТП. Неадекватний чоловік погрожував самогубством. Про це повідомляють у новинному пабліку «Київ автомобільний». За словами свідків, водій на дорозі вдарив два автомобіля і їздив по зустрічній смузі. Врешті поліція заблокувала та зупинила машину порушника. Втім, він вийшов з авто з приставленим до своєї голови пістолетом. У коментарях користувачі кепкують, мовляв, на місце події приїхало аж занадто багато полісменів. Ще танки надо, бо маловато. Дуже серйозна спецоперація. Ще корт приїхав, а танки де? Смішно, країна дураків. Норм спрацьовано, хлопці не дураки точно, але поки їх очолює Аваков, ні до одного з них довіри немає і бути не може. Інші ж хвилюються за затриманого чоловіка і засуджують агресивність поліції. На мою думку, поліція має бути гарним психологом і нормально виводити людину на розмову, а не кричати «клади ствол». Весняне загострення. Вочевидь, водія порушника затримали. Поліція з'ясовує всі деталі цього інциденту. СБУ затримало чоловіка, якого обміняли з полону ДНР. Його підозрюють у катуванні українців. Про це повідомляє Цензорнет із посиланням на Службу безпеки України. Слідчі СБУ оголосили про підозру звільненому з полону так званої ДНР у грудні 2019 року. За інформацією СБУ, чоловік добровільно вступив на бік терористів у Донецьку і потім катував своїх же співгромадян і цивільних, і військових ЗСУ. У коментарях не підбирають слів і засуджують організаторів обміну полоненими, через яких така людина повернулася до України. На нари покидька. От наміняли. А мені цікаво, яким чином він взагалі потрапив до списку для обміну. А хто за це відповідатиме? Чия команда? Тепер його знов обміняють, тільки у зворотній бік. Затриманому повідомили про підозру. Наразі вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. І про те, що відбувається в зоні проведення операції об'єднаних сил. Упродовж поточної доби збройні формування Російської Федерації 9 разів порушили режим припинення вогню. Російські терористи обстріляли наші позиції із заборонених мінськими домовленостями артилерійських систем калібру 122 мм, мінометів калібру 120 та 82 мм, а також гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. 5 березня російські найманці поранили одного українського захисника. Ще двоє військовослужбовців об'єднаних сил отримали бойове ураження.
Дякую, що канал ТВ5 продовжує акцію «5 добрих справ». Зробіть щось корисне, зніміть це на фото або відео та викладайте у соціальні мережі із хештегом «5 добрих справ». І, можливо, саме ваша справа потрапить до прямого ефіру нашого каналу. День добрих справ на ТВ5. 17 лютого приєднуйся до акції «5 добрих справ» від телеканалу ТВ5. Зроби гарну справу, додай відео або фото у соціальну мережу з хештегом «5 добрих справ» та передай естафету добра 5 друзям. Зробимо світ добрішим разом! Через загрозу звільнення 68-річний робітник виліз на 120-метрову трубу теплоелектростанції. У Тернополі жінка віддала шахрайці 350 тисяч гривень для зняття прокляття із купюр. Одіозний депутат Києва знову щедро поділився своїми інтимними подробицями з українцями. Він погрожував примусовим оральним сексом генпрокурору України. А у кросівках Puma розгледіли портрет Адольфа Гітлера. Але це не йде в жодне порівняння із будь-якою новиною про Київ. Ну що ж, топ найбільш зашкварних новин цього тижня в наступному сюжеті. Через загрозу звільнення 68-річний робітник виліз на 120-метрову трубу теплоелектростанції. Старший машиніст Добротвірської теплоелектростанції провів 4 години на 120-метровій трубі в знак протесту проти скорочення. За словами селищного голови Добротвора, керівництво ТЕС відправило чоловіка у відпустку за свій рахунок. Дізнавшись про таке рішення, чоловік виліз на одну з труб ТЕС, вимагаючи повернути йому роботу. Зліз чоловік лише після того, як адміністрація ТЕС написала великими літерами на трубі, що його повернули до роботи. Після цього медики перевірили стан здоров'я машиніста і відпустили додому. А от у компанії зазначили, що витівка чоловіка була порушенням правил безпеки. І після того, як страйкар спустився, склали на нього протокол про адміністративне порушення. У Тернополі жінка віддала шахрайці 350 тисяч для зняття прокляття з купюр. Як повідомляє Національна поліція України, тернопільчанка заговорила із незнайомою жінкою на вулиці. Перехожа переконала, що володіє деякими здібностями і може позбавити сім'ю від горя та хвороб. Тернопільчанка, у якої дитина серйозно хворіє, повірила шахрайці. За рецептом шахрайки жінка мала принести воду, сіль і всі гроші. Нібито завдяки своїм магічним здібностям незнайомка може очистити гроші і в сім'ї буде лад і щастя. Ворожка забрала гроші на очищення, а потім повернула пакунок жінці. Сказала не відкривати, а покласти під подушку і на третій день принести на те ж місце, щоб завершити процедуру. На третій день жертва наївності прийшла на місце запланованої зустрічі, але там нікого не було. Відкривши пакунок, вона виявила в ньому газетні вирізки. Одіозний депутат Києва погрожував примусовим оральним сексом генпрокурору України. Депутат від ОПЗЖ, людина-мем, знову у топі скандальних політиків. Цього разу він вилаявся у бік генерального прокурора Руслана Рябошапки. На питання журналіста, що сьогодні очікує генерального прокурора, Кива дуже емоційно відповів. Якщо не сьогодні, то завтра його в'їбуть, його тупий собачий рот. Це не перший секс-скандал депутата. Влітку мережі розлетілося відео, де він активно мацає себе в області ширинки після листування з жінкою прямо посеред засідання Верховної Ради. Нагадаємо, трохи раніше Ілля Кива замість голосування у Верховній Раді розглядав інтимні фото, привітав чоловіків з Днем Червоної Армії і побився із ветераном АТО. Нам лише залишається чекати, поки Кива повернеться на свою планету. У кросівках Puma розгледіли портрет Адольфа Гітлера. Якщо дивитися на модель кросівок згори вниз, то можна помітити, що чорні лінії нагадують зачіску і короткі вуса, схожі на ті, що були у Гітлера. За такий дизайн кросівок німецький спортивний бренд Puma звинуватили у нацизмі. До речі, інші користувачі соцмереж розгледіли в кросівках не тільки Гітлера, але й Миколу Гоголя. І до слова, шевелюра у російського класика була більш схожа на те, що зображено на кросівках. Резонанс цієї події у пресі пояснюють тим, що засновники компанії Рудольф та Адольф Даслери підтримували нацистський режим та були членами партії Гітлера. А у соцмережах суперечки. Там вирішують, на кого все ж схожі кросівки – Гітлера, Гоголя чи Едгара Аллена По. Британські копи спекли млинці з обличчям підозрюваних.
Поліція британського графства Сурей зобразила обличчя кількох підозрюваних на млинцях, щоб швидше знайти їх. У поліції вважають, що люди пропускають оголошення і не запам'ятовують тих, хто розшукується. На їхню думку, така кампанія допоможе швидше знайти злочинців. Фото млинців поліцейські розмістили у мікроблозі Twitter, але не всім сподобалась така ідея. Більшість коментаторів запропонували поліцейським зайнятися реальною роботою, а не випікати млинці. А я вважаю, абсолютно даремно критикують ідею з млинцями. Зрештою, чом би і ні. Власне, за кілька хвилин на нашому каналі з'являться новини та прогноз погоди. І, власне, без жодних прогнозів, переконана, всі ми тішимося вже третій чи четвертий день поспіль прекрасній весняній погоді. Сподіваюся, що так буде і надалі. Ну, а одразу після новин з погоди ви дізнаєтеся, що ліжко для кота, виявляється, можна зробити самотужки із підручних матеріалів. Фонтан на проспекті Маяковського має свою назву та історію. І це ще не все. Про решту за кілька хвилин. Запоріжжя вперше в своїй історії прийматиме тенісні поєдинки міжнародного рівня. Це стало можливим завдяки реконструкції палацу спорту «Юність», за словами організаторів, без перебільшення, найкращої ігрової арени в Україні. Звичайно, я хочу в першу чергу подякувати меру міста Запоріжжя Володимиру Буряку за ту інформаційну підтримку, яку він надав нам в промо цього матчу. Звичайно, нічого не було б без найкращої на сьогоднішній день арени спортивної України палацу спорту «Юність». Це був основний фактор, на основі якого ми обрали місто Запоріжжя. Міського голову Запоріжжя запросили до участі у жеребкуванні пар учасників майбутніх матчів. Відкриватиме ігри плей-офф першої світової групи найдосвідченіший збірник України Сергій Стаховський. Так я ж його сам туди вкладав. Сергій Стаховський. У перший ігровий день у п'ятницю відбудеться два поєдинки одиночного розряду, а в суботу тенісні баталії триватимуть майже увесь день. Спочатку гра парного розряду, а потім запорізькі глядачі палацу спорту «Юність» побачать ще два матчі. Я думаю, що жителі міста Запоріжжя ще більше полюблять великий теніс і якісь кроки, перші кроки, можливо, в розвитку великого тенісу, як ми сьогодні розмовляли. Ми також зробимо як міська влада, так і як федерація нашого тенісу України. І я вважаю, що матчі, які будуть відбуватися, будуть проходити в такій напруженій боротьбі. І я хотів би побажати, щоб дійсно отримав перемогу сильніший, але все-таки буду вболівати, вибачайте, за нашу команду і за наших хлопців. За словами представників збірної України та гостей з китайського Тайбею, умови проживання і тренувального процесу у Запоріжжі повністю відповідають амбіціям самих спортсменів проявити себе на світовому рівні. Ми приїхали до Запоріжжя в понеділок. Я можу сказати від себе, що це, мабуть, найкращий зал, якому ми грали вдома, тобто на території України. Юність реально перевищила наші очікування. А теж місто, готель нас все дуже коштовує, все чудово, гарні страви. Тобто, ну, ми вже 4 дні готуємося до матчу і сподіваємося потішити вболівальників гарною грою. Сергій Стаховський завтра першим зіграє на корті в палаці спорту «Юність». Його поєдинок із Чун Сін Ценгом розпочнеться о 16:00. Після цієї дуелі запоріжці побачать гру ще одного збірника Іллі Марченка. Я думаю, що для мене не принципово, але завжди було краще, коли я розпочинав. Бо реально було Іллі потрібно трохи часу, щоб, скажімо так, відмежитись від негативу і почати грати. Тобто він завжди з другої позиції починав краще. Кубок Девіса – це найбільший міжнародний командний турнір з тенісу серед чоловіків. Збірна України під керівництвом Андрія Медведєва, окрім травмованого Олександра Долгополова, привезла до Запоріжжя найсильніші ракетки країни. Руслан Левицький, Костянтин Грушко, ТВ5. Представники Кіровоградської, Дніпропетровської та Запорізької областей, очільники регіонів, депутати, голови громад та соціологи. Кількасот людей зібралися у Дніпрі на громадське обговорення внесення змін до Конституції України. Перше, що мають обговорити, яким має бути адміністративно-територіальний устрій. Один з варіантів – формування трьох рівнів – регіон, округ та громада. Він передбачає зміну системи влади на територіях.
Ми говоримо про умовно в лапках ліквідацію обласних державних адміністрацій, районних державних адміністрацій і трансформацію в системі виконавчої влади з ОДА в такі офіси префекта, які також були в системі виконавчої влади, але з чітко розмежованими повноваженнями. Ще одне питання – чітке розмежування прав та обов'язків між державною владою та місцевим самоврядуванням. Пропонується, щоб обласні ради, які нині лише ухвалюють рішення шляхом голосування, отримали свої виконавчі органи влади. Враховуючи новий територіальний розподіл, мають визначити обсяги та шляхи фінансування кожного рівня влади. Четверте, звичайно, мова йде про фінансові гарантії для органів місцевого самоврядування. Ми тут посилаємося на певною мірою Європейську хартію місцевого самоврядування, де чітко гарантувати, що обсяг ресурсів, який передається на рівень органів місцевого самоврядування, має дорівнювати тому обсягу повноважень, за які вони відповідають. Крім того, у новому законі про децентралізацію пропонується змінити назву посади міського голови на мер. Втім, основним завданням реформи, на думку голови Запорізької облдержадміністрації Віталія Туренка, є формування спроможних громад з достатнім обсягом коштів. Їм на місцях краще видно, що їм треба робити. Робити, ну, наприклад, я простим язиком кажу, цю дорогу чи ту, відбудовувати цю школу, чи робити опорну школу там, зробити лікарню в цьому місці чи в іншому. Бо вони будуть самі економити свої кошти. А що буде робити влада? Вона повинна слідкувати за законністю. І якщо десь буде порушений закон, приймати рішення, призупиняти таке рішення, передавати ці діла в суд. Проєкт закону до Верховної Ради має бути поданий вже на початку квітня. Що ж до громад, то вони мають остаточно сформуватися до кінця літа, аби місцеві вибори, заплановані на жовтень, відбулися з урахуванням нового адміністративно-територіального устрою. Юлія Пасько, Костянтин Грушко, ТВ5. Ну, яка жінка зверне на тебе увагу, якщо ти не впевнений, все велися з рук. Хоча Назара не падає духом. Жінки такі непередбачувані і несподівані, що все можливо. Жінка – це завжди загадка. Зрозуміти її неможливо, треба просто любити. Таку головну думку намагається донести заслужений артист України Станіслав Шкляренко. Ця істина непохитна, запевняє актор. Я, як ведучий цього шоу, я все время жінку боготворю. Я говорю, женщина – это богиня, женщина – это найлюбимая, ну, я на українській мові, це найпрекрасніша, найгарніша, найрозумна. Тому, как бы, здесь роль одна. Женщину боготворим, женщину возвышаем, женщину любим, даем женщине почувствовать себя единственной и неповторимой. Саме такі поради чоловік дає на сцені молодому колезі, актору Назару Баранникову. Той за сценарієм планує зробити коханій пропозицію руки та серця. Аж раптом сумніви сіє Юрій Драненко, який, наче демон на плечі, проговорює. Ти серйозно, так? Назар, ти нічого не розумієш. Розумієш, для чоловіка, для справжнього чоловіка головне – це свобода. А Станіслав Віталійович каже, що я молодець, я все роблю правильно. Так глядачі спостерігають за тим, як Назар намагається знайти правильне рішення. А воно одне – завжди перемагає кохання до жінки і не лише 8 березня. Я немножко скептично відношусь до цього празднику, тому що вважаю, що немножечко попахиває враньом. Якщо ми вже відносимося до дівчинкам добре і любимо їх, то давайте робити це добре. А так придумали один деньок, щоб потім весь год чувствовать себя мужиками, так себе. Может быть, он когда-то исчезнет. Роздуми акторів супроводжуються яскравими номерами. Шоу 2020 поцілунків зробили якомога динамічним та цікавим, використовуючи різноманітні прийоми. На основі того опыта, который у нас есть, стараемся улучшать качество, импровизируем с выбором материала, с оформлением, со светом. У нас есть потрясающий LED-экран, который нам поначалу мешал, потому что он стал отдельным действующим лицом, можно так сказать. А теперь он нас дополняет, он нам помогает. И при помощи всевозможных спецэффектов у нас удается какие-то атмосферные вещи делать.
А ще влучний гумор, популярні українські та світові пісні, запальні танці. Шоу-програма стала черговим спільним проєктом Запорізького тюгу та муніципального театру танцю. В проєкті більше працюють мужчини. І це найголовніше, тому що подарок – це для жінок. Ну, а те, що ми працюємо разом, я думаю, це дуже добре. Я считаю, что это самый хороший подарок. Почему? Потому что театр и танец – это тоже театр. И когда пластика совмещается с вокалом и с текстом, для зрителей это создается определенное шоу. Поэтому я думаю, что это здорово. Марія Маракелян, Сергій Чалий, ТВ5. І ще раз вітаю тих, хто щойно до нас приєднався, та нагадаю, що ви дивитеся канал ТВ5. І сьогодні 6-те число, 6 березня, п'ятниця, а партнер нашої програми – традиційна клініка Святого Миколая. Найсучасніша операційна та найкращі хірурги – запорука вашого швидкого одужання. Партнер показу – клініка Святого Миколая. Клініка Святого Миколая – ефективне лікування гінекологічних проблем будь-якої складності. І про новини Запоріжжя. В нашому місті нарешті планують побудувати крематорії. Колектори поширюють вулицями Запоріжжя оголошення із фотографіями та приватною інформацією імовірних боржників. А інспектори із паркування вже виписують перші штрафи. Кому саме та за що? І як реагують користувачі соцмереж, дізнайтеся із нашого огляду. В Запоріжжі планують побудувати крематорій. Управління капітального будівництва оголосило тендер на проєкт і послуги для будівництва крематорій Запорізької області. Його планують побудувати на території Кошугімівського цвинтаря, пише Юлія Цвітанська. На сторінці у Фейсбук-спільноті новини Запоріжжя і області із посиланням на актуально. На реалізацію проєкту потрібно 9 мільйонів гривень. Аукціон запланований на 6 квітня. Для будівництва крематорію необхідно підвести лінії електропередач, до встановлення яких планують приступити на наступного року. В соцмережах люди пишуть, що крематорій необхідний місту, адже цвинтарі займають багато місця, а поховання там дуже дороге. Натомість кремації більш цивілізований та екологічний спосіб. Давно пора кладовища займають більшу територію міста, а це ще екологія. Треба, щоб на кожному кладовищі були збудовані колумбарії, і міста займають менше і цивільно. Дуже добре, мої знайомі вже двічі зверталися до Харкова в крематорій. Все цивільно, швидко і зручно, і вартість в рази менше. Дай Бог побудують і у нас. Інші побоювалися, що міські ритуальні фірми стануть на заваді будівництву. Якщо крематорій буде поруч, то однозначно складе конкуренцію всім конторам. І ось тому вони можуть бути проти і заважати будівництву. Не дозволять похоронні бюро. Дуже прибутковий бізнес. Вони звикли з родичів останнє збирати. Не смішіть мене. На сьогодні крематорії працюють тільки в 3 містах України – Києві, Одесі та Харкові. Наприклад, у Харкові похоронне міському кладовищі обійдеться не менше 12 тисяч гривень. А ось мінімальна вартість кремації – 8 900 гривень. Колектори поширюють вулицями Запоріжжя оголошення з фотографіями ймовірних боржників. На вулицях міста з'явилися листівки з фотографіями людей, яких невідомі називають боржниками. Під фото вказані ім'я, прізвище, місце роботи і номер телефону людини, а також напис з проханням допомогти зібрати гроші на кредит. Таку інформацію опублікувала Марина Пахоленко у Фейсбук-спільноті «Запоріжжя події». Більшість коментаторів обурена нахабною поведінкою колекторів та пропонує розібратися з ними самостійно. Знайшов би їх з друзями і по деревах би розвісив за такі пред'яви. Сволота! Вони їх ночами розклеюють. Побачив би такого, дав би копняка. Треба створити групу для відстеження та вилову таких так названих колекторів. Інші звинувачують самих боржників. Мовляв, треба вчасно повертати гроші банкам. Чи взагалі не брати кредитів. Ну так не беріть кредити, хто змушує. А якщо берете, повертайте борги. А що ви хотіли? Якими б шахраями банки не були, а борг ви самі взяли. Люди, які взяли кредит і не повертають, засуджують інших. Знайшлись і самі постраждалі від діяльності колекторських організацій. 4 роки мені впарювали, що я повірений за кредит кума, який він, до речі, вже на той момент виплатив. 4 роки слави їх подалі. Люди потрапляють на приховані платежі, які не афішуються позичальником. Потім і виходить додаткові комісії. Аферисти, коротше. Нагадаємо, за законом право на стягнення суми боргу з боржника має тільки Державна виконавча служба і тільки після вступу в силу відповідного рішення суду. Відповідальність за розголошення персоналу
персональних даних передбачена частиною 4 статті 188-39 Кримінального кодексу України про адміністративне правопорушення і передбачає накладання штрафу в розмірі від 5100 гривень до 17 тисяч гривень. Інспектори з паркування вже виписують перші штрафи. Перший протокол інспектори виписали на проспекті Металургів, повідомляє фейсбук-сторінка порталу «Перший Запорізький». Порушником виявився власник ВАЗа «Копійки», який припаркувався майже на самій зебрі. Всього на службу вийшли 6 працівників. Інспектори одягнені спеціальну форму шевронами, схожу на форму патрульних поліцейських. Для виконання обов'язків у них є лазерні далекомери, кишенькові принтери для виписування штрафів, телефони та планшети. Більшість коментарів підтримали появу в місті службовці з парковки. Мовляв, водії зовсім знахабніли. Паркуються, де заманеться. Давно треба, а то у нас водії зовсім на голову залізли. Супер, молодці. Правильно, ці шалені водії паркуються де хочуть. Давно пора такий безлад з цим паркуванням у місті. Кожен як хоче, так і паркується. Інші наполягали, що спочатку треба зробити місця для паркування, а потім штрафувати. Людей потрібно привчати до дотримання законів і порядку. Але також ви зобов'язані їм надавати і створювати місця парковки. Тоді все буде правильно і законно. Дійсно, паркуватися нема де. Ще й штраф тепер луплять. Нехай створюють ці умови на дорогах і парковки, а потім і штрафують. В перші дні роботи інспектори виписують штрафи тільки за грубі порушення парковки. В інших випадках поки що кріпитимуть на автомобілі порушники інформаційне повідомлення про порушення. То шукайте зраду або перемогу, активно поширюйте та коментуйте пости, а ми покажемо їх у нашому огляді. І про актуальні новини із зони проведення операції Об'єднаних сил. Упродовж поточної доби збройні формування Російської Федерації 9 разів порушили режим припинення вогню. Російські терористи обстріляли наші позиції із заборонених мінськими домовленостями, артилерійських систем калібру 122 мм, мінометів калібру 120 та 82 мм, а також гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. 5 березня російські найманці поранили одного українського захисника. Ще два військовослужбовці Об'єднаних сил отримали бойове ураження. Отже, як і обіцяли, вітаємо у нашій студії лікаря клініки Святого Миколая Наталію Стан, мамолога, хірурга, онколога. Доброго ранку. Доброго ранку. І, як і обіцяли, сьогодні будемо говорити про напрочуд важливу і головне актуальну тему – це онкопластику, яка має прибрати усі сліди раку молочної залози. Чим можливо це? За яких обставин такі операції показані та який результат вони можуть давати? Ці та інші питання намагалася з'ясувати наша колега. Зараз подивимося відео, після чого перейдемо до інтерв'ю. Вітаю вас, мої любі. Коли мова йде про якісь серйозні хвороби, кожен з нас думає, що його це не торкнеться. А статистика натомість говорить про інше. Щорічно в світі діагностують більше 1,5 мільйона випадків раку молочної залози. Тобто кожна восьма жінка знаходиться у зоні ризику. Це онкологічна хвороба номер один серед жінок в Україні, а Запоріжжя, на жаль, серед регіонів лідерів цього антирейтингу. Сьогодні ми відправимося до провідних фахівців найсучаснішого хірургічного центру клініки Святого Миколая, аби розібратися в важливих питаннях мамології і розказати вам, ми любі, що робити, якщо рак грудей, не дай Боже, діагностували у вас. Поїхали! Незважаючи на те, що рак молочної залози займає лідируючі позиції серед онкозахворювань більшості країн, сьогодні цей діагноз вже не обов'язково є смертельним вироком. Адже сучасні методики дозволяють успішно лікувати дану хворобу. Травматичні операції, які калічать жінку і руйнують звичне життя, на щастя, залишаються в минулому. Передова медицина сьогодні володіє всіма необхідними методиками ефективного лікування раку грудей, які, окрім життя, здатні зберегти ще й анатомічні форми тіла жінки. Зараз я знаходжуся в передовому хірургічному центрі нашого регіону клініці Святого Миколая. На сьогодні тут вже впроваджене органозберігаюче лікування раку молочної залози. Така методика передбачає проведення онкопластичних операцій, які допомагають жінці зберегти красу свого тіла, навіть якщо вона стикнулася з такою непростою хворобою. Онкопластичний підхід поєднує в собі можливості сучасної онкології та пластичної хірургії.
за відповідями на всі питання, яких в мене чимало, відправляюся до онкохірурга мамолога клініки Святого Миколая Наталії Стан. Доброго дня, розкажіть, будь ласка, що взагалі таке онкопластична хірургія і в чому її переваги? Добрий день. Онкопластическая хирургия рака молочной железы – это относительно новое направление, которое появилось в 90-х годах прошлого века в европейских странах. Основано оно на применении методик радикального хирургического лечения рака молочной железы и комбинация этой методики с эстетическим компонентом. Благодаря онкопластической хирургии удается или сохранить грудь у больных с раком молочной железы такая, какая она была до операции. В некоторых случаях нам удается даже эстетически улучшить результаты. Простые радикальные мастектомии, которые до сих пор популярны в нашей стране, в европейских странах уже отошли на задний план, так как данные мастектомии приводят к негативным эстетическим результатам. Женщина теряет свою привлекательность. Женщины получают различные комплексы, и, соответственно, их качество жизни намного ухудшается. На сегодняшний день мы можем больным предоставить альтернативу данным операциям. Это онкопластические операции, благодаря которым, как я уже повторялась, мы сохраняем эстетический вид и как бы уверенность женщины в себе. На превеликий жаль, в Україні сьогодні тисячі жінок вже пережили мастектомію, тобто травматичне видалення молочних залоз. Чи можна допомогти жінкам після таких хірургічних втручань? Да, конечно же, во многих случаях мы можем помочь таким женщинам, но опять же, это индивидуальный подход. Те мастектомии, которые делались раньше, это мастектомии без сохранения кожи, мастектомии с разрушением субмамарных складок и так далее. Этим женщинам мы можем помочь, но оперативное лечение будет более восстановительное, реконструктивное, более тяжелое. Мастектомии современные, даже если они делаются, это, допустим, голдилок мастектомия, где мы сохраняем субмамарную складку, где мы сохраняем кожу и так далее, восстановить после данных операций, то есть сделать вторичную реконструкцию, намного и технически легче, и это происходит быстрее, и эстетически это, конечно же, намного лучший вариант. Як часто потрібно відвідувати мамолога, щоб вчасно діагностувати хворобу? Самое главное для женщины – это помнить то, что надо раз в год по достижению 40 лет и старше делать маммографию. И если есть какие-либо изменения на маммографии, тогда, конечно же, надо не затягивать и приходить к мамологу. То же самое до 40 лет мы делаем раз в год УЗИ молочных желез. Если есть какие-то вопросы, какие-то проблемы, мы не затягиваем и приходим к мамологу. Количество визитов – это уже индивидуально в зависимости от патологии. Якщо хворобу діагностували, що потрібно робити та куди звертатися? Первое – не теряться, не обращаться и не терять время свое к нетрадиционным методам, потому что, к сожалению, они не помогают. Обращаться к специалистам, которые проведут должное стадирование заболевания, которые подберут лечение, основанное на принципах европейских и американских рекомендаций с учетом индивидуальных особенностей пациентки и разработают индивидуальный план лечения данного пациента на основании этих всех данных. Тогда результат буде максимально хороший. Ми, жінки, дуже болісно сприймаємо будь-які негативні зміни у нашій зовнішності. Якщо мова йде про рак грудей, то операція – одні з умов ефективного лікування. І тільки використання новітніх хірургічних методик дозволить жінці не тільки вилікуватися, а повернутися до повноцінного життя, але й зберегти свою зовнішність і природну красу. Не треба боятися та закривати очі на проблему. Необхідно діяти та вчасно обирати найкращих спеціалістів. Знайти їх можна у клініці Святого Миколая. Клініка Святого Миколая – медицина, що творить дива. Уже нагадаю, що нині в нашій студії Наталія Стан,
мамолог та хірург-онколог клініки Святого Миколая. І нині ми продовжимо цю тему онкопластичної хірургії. От перш ніж перейдемо власне до самих операцій реконструктивних, хочеться трохи ще зупинитися на діагностиці. Я свого часу читала, що є такі види раку, які неможливо вхопити на мамографії, що вони взагалі бувають дуже різні, якісь дуже швидко розвиваються, якісь навпаки повільно. То як в такому випадку діагностувати ті самі онкологічні патології в залежності від того, як вони розвиваються? На сьогоднішній день основним скринінговим методом діагностики рака молочної залози все-таки є мамографія. Желательно, чтобы маммография была цифровая. Те пленочные маммографы, которые были в нашей стране ранее, все-таки диагностическая ценность у них хуже. И действительно, некоторые формы рака могут быть пропущены. Цифровая маммография дает максимальную возможность для ранней диагностики. Ну, это первое, как бы. Второе, есть начальные формы рака, которые как узловой компонент действительно не будут видны на цифровой маммографии, но будут видны дополнительные симптомы, которые нас уже будут настораживать. И в зависимости от этих дополнительных симптомов мы можем назначать и трепан-биопсии, то есть брать кусочки ткани для гистологического исследования и от этого уже делать постановку диагноза. Ну, то есть существуют различные методики. Но маммографии, мы начинаем с маммографии, а дальше уже врач розбирається. А що це за додаткові симптоми? Чи можна, наприклад, там, вдома самостійно щось у себе знайти? Якщо це ранні форми рака, то, к сожалению, большинство з них не пальпабельні будуть. Коли жінка самостійно пропальпувала у себе якесь узлове образування, якщо це онкологія, то вже може бути доволі-таки не начальна стадія рака. Так що руками що знайшли, це вже точно не перша стадія? Чаще всього, так. З огляду на це, давайте тепер вже повернемося до більш практичних речей. От, кілька років тому весь світ дуже бурхливо обговорював всесвітньо відому актрису Анджеліну Джолі, яка зробила превентивну мастектомію, тобто в неї ще раку не було, але якісь аналізи специфічні показали, що дуже ймовірно, що він в майбутньому у неї розвинеться. Чи можете ви розказати більш докладно, що це за аналіз такий, що саме він показує? І чи робиться такий аналіз в клініці Святого Миколая і такі операції в цій клініці? Это анализ на наличие BRCA-мутации. BRCA-мутации связаны с наследственным раком молочной железы. Когда врач-онколог, мамолог собирает анамнез жизни, семейный анамнез пациента, мы выясняем, есть ли родственная связь с раком молочной железы, то есть у кого из родственников был рак молочной железы, рак яичников и так далее. Если имеется такая связь, то согласно европейским, американским рекомендациям, в зависимости от того, на каком уровне родства это было и так далее, мы можем назначать анализ на BRCA-мутации. Этот анализ делается у нас в клинике. Если выявляются эти мутации, то в данной ситуации, в зависимости от формы мутаций, развитие рака в течение жизни у женщины может достигать до 80%. Это рак молочной железы. Анджелина Джоли, да? Да, рак яичников до 60%. Но опять же, в зависимости от того, какой подтип мутации. Когда этот анализ положительный, мы можем рассматривать два варианта решения вопроса с пациентом. Это первое, превентивная мастектомия, действительно, как мы говорили, операция Анджелины Джоли. Это вопрос удаления яичников также, потому что рак яичников тоже имеет высокий риск. Да, угу. Да, они с этой мутацией связаны. Или второе, мы полностью меняем метод наблюдения, намного чаще идут наблюдения, намного жестче, для того, чтобы, если рак появится, выявить его как можно на ранней стадии и уже далее заниматься лечением. А если говорить про саму операцию Анджелины Джоли, ви таке вже практикували? В клініці Святого Миколая таке робиться? Да, ми проводимо дані операції з хорошими естетичними результатами. Ми робимо одномоментно підкожні мастектомії, кожосохраняючі, сосоксохраняючі мастектомії з одномоментною постановкою імплантів. Тобто візуально абсолютно неможливо відрізнити справжні груди від імплантів, я правильно розумію? Візуальна форма, розмір груди залишається той же. Удаляется полностью железистая ткань молочной железы из субмамарного доступа, который, в принципе, под грудью, да, со временем доступ становится практически незаметный.
Есть свои определенные нюансы в плане того, что нарушается чувствительность кожи, соска, нарушается чувствительность кожи. Это связано с тем, что вместе с железистой тканью удаляются и нервные окончания. И, к сожалению, они же не відростают. Шкода. Ну, тут как бы стоит выбор пациента, да, или жизнь и безопасность, или какие-то нюансы. Но женщина может вести свободный образ жизни. До речі, важливе питання, яке дуже багатьох жінок, я знаю, хвилює, пов'язане із реконструкцією і майбутнім ризиком рецидиву. От, власне, це взаємопов'язані речі чи ні? От, якщо рак вже був і зробили реконструктивну операцію, деякі жінки, можливо, бояться це робити. Mm-hmm. Чи є взаємозв'язок? От, зробили реконструкцію, це може спровокувати, от, як травматична якась процедура, рецидив раку? Онкопластическому направлению в лечении рака молочной железы уже порядка 30 лет. То есть это 90-е, начало, это 90-е годы прошлого века. За это время появилось уже много отдаленных результатов, которые доказали, что при правильно проведенной операции риск рецидива точно такой же, как при старых мастектомиях. Ну, я думаю, що це прекрасна новина якраз для тих жінок, для яких це актуально. І, власне, ми вже в сюжеті трохи чули про це, про те, як раніше проводилася мастектомія. От ви самі казали, що вона була така досить радикальна, прибиралася і шкіра, і все на світі. І потім досить важко зробити якусь реконструктивну операцію. Також я колись читала, що один із популярних методів реконструктивної операції в минулому був так званий трамблоску. Це коли, власне, супутні тканини з живота, здається, чи зі стегна, так само з них формується там щось, що має нагадувати груди. Чи використовуються зараз ці методи? І якщо ні, то які зараз є актуальні методи реконструктивних операцій? Ми можемо проводити реконструкцію як із собственними тканями, так і з допомогою імплантів і експандерів. Дійсно, в Європі був популярен і ну и в принципе он и есть в рекомендациях сейчас трамлоскут. На сегодняшний день он немножко отходит на второй план, потому что уже появилась более улучшенная модификация, называется это диплоскут, когда мы не затрагиваем мышцы передней стенки живота, а забираем только жировую ткань по типу абдоминопластики и пересаживаем, формируем грудь из жировой ткани, которая пальпаторно будет очень нагадывать свою собственную грудь. По температурным параметрам она не будет отличаться. И уже далее идет у нас эстетический этап, когда мы делаем симметризацию обоих молочных желез. То есть это довольно-таки популярная методика в Европе. Началась она в Германии, проводить ее начали в Германии. И мы планируем в ближайшее время уехать на стажировку с врачами в Германии, для того, чтобы максимально, как можно быстрее эту методику внедрить у нас. Также есть методики реконструкции молочной железы собственными региональными лоскутами. То есть при небольших объемах опухоли, при небольшом объеме груди мы можем рассматривать реконструкцию, допустим, лоскутами из боковой стенки грудной клетки и так далее. И есть методики с использованием эспандеров и имплантов. Все это решается индивидуально в зависимости от стадии заболевания, от размера опухоли, размера молочной железы, от предпочтений пациента и от различных факторов риска. То есть мы с пациентом все обговариваем и выбираем индивидуально наиболее безопасную, наиболее эстетически приемлемую методику для каждого пациента. Власне, якщо, як ми вже говорили, така ситуація сталася, що мастектомія була зроблена давно. Реконструктивну операцію хочеться зробити зараз для того, щоб відновити зовнішній вигляд, але вона була зроблена радикально. От які в цьому випадку є варіанти у жінки? Опять же, в зависимости от того, насколько были разрушены основные структуры, от которых мы опираемся при реконструкции, при мастектомии ранней, мы можем выбирать методики реконструкции. В худшем случае это может быть тот же диплоскут. Это тяжелее методика, она травматичная, но, в принципе, мы можем восстановить грудь так. И залишать, насколько я разумею, шрамы не только на грудях, але, власне, и на тих ділянках, звідки був взятий цей фрагмент. Ну, мы делаем по типу абдоминопластики, то есть женщина получает красивый животик. И плоский живот, и груди. Да.
И также можно, в принципе, реконструктировать с постановкой эспандеров и имплантов. Но это несколько этапов операция. Это не быстро. Это надо рассчитывать, что будут повторные операции. Но, в принципе, это тоже возможно. Давайте трохи пояснимо, зрозумілише нашим глядачам, що таке еспандер, як це виглядає, що воно робить. Это небольшой мешочек, который ставится под большую грудную мышцу. Мы формируем карманчик и нагнетаем со временем в этот мешочек физиологический раствор. Он увеличивается, таким образом он растягивает подлежащие ткани. Мы формируем место для будущего импланта, когда у нас уже примерно объем кожи, объем мышц и так далее позволяет ставить имплант, мы убираем эспандер и на его место ставим имплант. Дальше уже идет вопрос о реконструкции соска, если не был сохранен сосково-альвеолярный комплекс и так далее. Если говорить про импланты, ну, уже классические силиконовые, если они досі силиконовые, я пока не тримала руку на пульсе, я знаю, что раньше с имплантами разными, там, и с сольовыми, а потом и с силиконовыми, могли быть певні проблемы. Это так называемые контрактуры, когда починається капсула утворюватися навколо цього імпланту. І десь я читала, що, можливо, потрібні якісь коригуючі операції з певною періодичністю. Якщо говорити, от 2020 рік, сучасні імпланти, чи є з ними певні проблеми? І жінка, яка пройшла таку реконструктивну операцію, як часто їй доведеться робити якісь коригуючі процедури, якщо потрібно взагалі? Опять же, це все треба розглядати індивідуально. Развитие фиброзной контрактуры напрямую связано с техникой оперативного вмешательства. Существуют определенные техники, которые минимизируют риск развития контрактуры, но опять же, есть это индивидуально. Действительно, у небольшого количества больных, даже при соблюдении всех технических вопросов, могут возникать фиброзные контрактуры в отдаленном периоде. Это небольшой процент больных, это 3-5% больных. А на сегодняшний день современные производители при развитии контрактуры 3-4 степени, они гарантируют то, что они предоставляют следующий имплант или эспандер, ну, для проведения повторной операции на бесплатной основе. Берут на себе ризики. Да, берут на себе риски. Ну що ж, я думаю, що сьогоднішня наша розмова, дякую вам за неї, трохи оптимізму додала жінкам, до речі, чоловікам, тому що для них ця проблема також актуальна, хоча й рідше. Я нагадую, що сьогодні ми говорили про онкопластику. За більш детальними консультаціями, в разі необхідності, ви можете звернутися до моєї сьогоднішньої гості Наталії Стан, яка є мамологом та лікарем-хірургом-онкологом з клініки Святого Миколая. Приходьте за консультаціями та залишайтеся здоровими. А наша програма продовжується. Дякую вам, бажаю хорошого дня. До свидання. Чоловіки хворіють на нього частіше, ніж жінки. 2/3 хворих намагаються самотужки лікувати цю страшну хворобу, але потім вимушені звернутися до лікаря. 2% хворих помирають, бо ігнорують цю хворобу. Сьогодні ми розкажемо вам, як розпізнати бронхіт, як від нього вберегтися і що робити, якщо ви вже на нього захворіли. Бронхіт – захворювання дихальної системи, яке вражає бронхи. Він є одним із найпоширеніших захворювань у світі, з яким звертаються по медичну допомогу. Попри поширене уявлення, бронхітом неможливо заразитися. Він виникає в результаті інших хвороб – вірусних, грибкових та бактеріальних. Симптоми – кашель, невелика температура, хрип, важке дихання. Якщо не лікувати бронхіт, то він може перерости у бронхопневмонію та спровокувати хронічні захворювання легенів та серцево-легеневу недостатність. У найтяжчих випадках може знадобитися трансплантація легенів. Причини виникнення. С хроническим бронхитом бывают обострения 3-4 раза в год. Преимущественно, конечно, это холодное время года, когда повышается роль респираторных инфекций. Наши пациенты наиболее часто обостряются в период осенне-зимнего и весеннего сезона, то есть в холодное время года. Бронхит виникає внаслідок ускладнення при хворобах, які вражають ваші легені. Майже у 90% причиною бронхіту є віруси. Грип, ГРВІ та багато ще яких захворювань можуть викликати цю небезпечну хворобу. Сам бронхіт не передається через дотик та повітря, але заразитися грипом та через нього
якого отримати ускладнення у вигляді хвороби бронхів дуже легко. Куріння, а також пасивне куріння – одна з найрозповсюдженіших причин прояву хвороби. Також допомогти хворобі вас захопити можуть стреси, послаблена імунна система, перевтома, переохолодження та лікарські препарати. Як розпізнати? Присутствует кашель длительно, практически все время по утрам у курящих пациентов присутствует кашель, отделение мокроты. Конечно, есть возбудители, это и вирусы гриппа, парагриппа, аденовирусная инфекция. Зачастую у пациентов как бы с длительно существующим ХОЗЛ обострение требует госпитализации и проведения лечения в условиях все-таки стационара. Бронхіт легко розпізнати за характерним кашлем. Захворілий буде постійно кашляти, особливо вранці. При цьому може виділятися мокротиння зеленого або жовто-сірого кольору, іноді навіть з кров'ю. Також людині стає дуже важко дихати через велике накопичення слизу в організмі. Метод лікування. Отказ від куріння. Це практично всім пацієнтам треба запам'ятати. Тим більше при відказі від куріння восстанавливается дыхательная функция практически до нормы у пациента в течение 7 лет. Лечение должно быть быстрым, интенсивным и многогранным, которое устраняет все симптомы. Если тяжелое течение ХОЗЛ, один из методов лечения – это трансплантация легких. В першу чергу – відмова від куріння. Обов'язково – ніяких виключень. Це не тільки дозволить вилікувати бронхіт та запобігти ускладненням, але й в цілому покращити стан організму. Саме лікування призначає тільки лікар. Немає пігулок від бронхіту. Лікар спочатку має виявити причину захворювання, а потім приступати до лікування. Якщо своєчасно не звернутися до спеціаліста, ви в прямому сенсі можете втратити свої легені. У найтяжчих випадках знадобиться трансплантація органів. Профілактика. Это, естественно, отказ от курения, избегать пассивного курения, вести здоровый образ жизни, нормальное питание, физические нагрузки адекватные, которые укрепляют дыхательную мускулатуру. И профилактика инфекционных обострений – это вакцинация. Знову ж таки, відмова від куріння набагато зменшить ризик захворювання на бронхіт. Дихальні вправи, здоровий спосіб життя, вакцинація від вірусних хвороб, таких як грип – все це зменшить ризик виникнення бронхіту. Ну що ж, я нагадую всім нашим глядачам, що ви дивитеся канал ТВ5, програму «Ранок», і будемо говорити про здоров'я. Партнер показу – клініка Святого Миколая. Клініка Святого Миколая – це ефективне лікування гінекологічних проблем будь-якої складності. Лишайтеся разом з нашою програмою надалі, буде ще напрочуд цікаво. Партнер показу – клініка Святого Миколая. Клініка Святого Миколая – ефективне лікування гінекологічних проблем будь-якої складності. Кіт любить спати з вами у ліжко, а ви з ним ні? Є спосіб, як цього позбутися. Просто треба зробити йому окрему домівку. Як не витрачати на це пів своїй зарплатні і зробити із підручних засобів домівку або ліжечко для котика, дізнаєтеся із рубрики «Ранок радить». Катя Пономаренко перевірила найбільш популярні лайфхаки, які знайшла в інтернеті. І зараз розкажу вам, які з них повна дурня, а які варто взяти на озброєння. Котик вдома вже є, а от спального місця ви для нього ще не придбали, бо дорого. І правильно, навіщо витрачати сотні гривень на магазинні будинки та ліжечки для котиків, якщо їх можна зробити вдома власноруч? Завдання – створити для улюбленця місце для відпочинку. Тож сьогодні спробуємо зробити спальне місце для кішок з картонної коробки, старого светра, футболки та біндерів. Лайфхак перший – будинок для кота з картонної коробки. Здавалося б, зробити хатинку для кота з картонної коробки простіше простого. Але під час вибору майбутнього котячого будинку подумайте, чи поміститься у ньому кішка. Тож у нашому випадку коробка з-під взуття не підійде. Потрібна щонайменша коробка з-під офісного паперу, яку завжди можна безкоштовно взяти на роботі. Далі все просто. Не знімаючи кришки з коробки, переверніть її догори дригом. Маркером за допомогою лінійки відміряйте зверху 2 см, а по боках конструкції – по сантиметру. По цих лініях канцелярським ножем виріжте двері будинку.
Щоб кішці не було холодно, покладіть на підлогу будинка ковдру чи пелюшку. Готово. Перевіримо на власних улюбленцях. Що ж, для наших дорослих котиків хатинка виявилась замалою. Вони там просто не помістились. А тому Ранок не радить робити будинок для дорослого кота з картонної коробки. Така хатка підійде, напевно, лише для кошеняти. Лайфхак другий – будинок для кота з футболки, біндерів та коробки. Ще один варіант, з якого можна створити хату для котів. Якщо ви знайшли тільки коробку, а от кришку від неї ні, то четверту умовну стіну з дверима можна зробити зі старої футболки, закріпивши її біндерами, пишуть в мережі. Зараз перевіримо. Натягніть на коробку футболку. На задній стіні коробки зафіксуйте ділянки футболки біндерами, як це робимо ми. Щоб рукави одягу не стирчали по боках, просуньте їх всередину. Готово. Перевіримо, як завжди, на власних домашніх улюбленцях. І це провал. Кішкам не сподобалось. Хата виявилась замалою для дорослих тварин, та й на додачу будинок виглядає неохайно. А тому Ранок не радить вам цей лайфхак. Ані вам, ані вашому котику він не сподобається. Лайфхак третій. Ліжко для кота зі светра. Цей варіант підійде для тих котів, які попри всі старання власників, все одно бажають спати з ними у ліжку. Так от, щоб тварина не займала ваші подушки, створіть для неї персонально. Знадобиться лише старий светр, голка з ниткою, купка старого одягу та маленька подушка. Всередину светра покладіть подушку. Залишки светра загорніть назад та пришийте їх нитками по боках, як ми. Рукави та горловину речі набийте або великою кількістю вати, або непотрібним старим одягом, скрученим в трубочку. Як закінчите, шийте краї горловини. Рукави светра зведіть одне до одного та зав'яжіть між собою. Ліжко готове. Вийшло не гірше за магазинні варіанти, проте в рази дешевше. Та й нашим кішкам теж сподобалась нова подушка. А тому Ранок радить і вам спробувати створити ліжко для улюбленців зі старих речей. Просто та дешево. Тож сьогодні ми намагались зробити хатинку для кішок з картонної коробки, футболки та біндерів. А от ліжечко зі старого светра. І експерименти з картонними коробками та футболкою провалились. Дорослим кішкам такі хатинки виявились замалими. А от ліжко зі старого светра тварини оцінили. Тестувальник. Секс-виробів – це офіційна професія, і про це ми поговоримо трохи докладніше. А зараз я нагадую, що канал ТВ5 продовжує акцію «5 добрих справ». Робіть щось корисне, знімайте це на фото або відео, викладайте у соціальні мережі із хештегом «5 добрих справ». І хто знає, можливо, саме ви станете героєм нашого ефіру. Тиждень добрих справ на ТВ5. 17 лютого приєднуйся до акції «5 добрих справ» від телеканалу ТВ5. Зроби гарну справу, додай відео або фото у соціальну мережу з хештегом «5 добрих справ» та передай естафету добра 5 друзям. Зробимо світ добрішим разом! Отже, зробимо світ добріше разом і розкажемо про те, що іще можна тестувати. Як я вже говорила раніше, виявляється, існує така професія – тестувальник секс-іграшок та секс-виробів. І, власне, за неї ще й непогано платять. Що іще у світі тестують та які цікаві роботи в яких країнах світу існують, дізнаєтеся в нашому ТОП-5 на ТВ5. Всім відомо, що перед тим, як товари або послуги потраплять до своїх покупців, їх обов'язково тестують. Найцікавіша робота тестувальників – те, що справді корисно знати. Неймовірно, водяні гірки тестують перед використанням. Головний робочий інструмент тестувальника водних гірок – сідниці. Саме їх відчуття після атракціону описує тестувальник. Надто жорстко, мало води, надто багато води, сильно треться. Одним словом, всі відчуття працівник має записати у спеціальний формуляр. І так, доки розваги на водяних гірках не стануть ідеальними. Неймовірно! Аби протестувати матраци, по них потрібно пострибати. Не професія, а мрія – стрибати, спати і загалом робити все, аби зрозуміти, хороший матрац чи не дуже.
Ось що входить в обов'язки тестувальника. По-перше, матрац має бути зручним для спання. По-друге, міцним. А то всіляке може бути. Діти захочуть пострибати чи влаштувати бій подушками на ліжку. Одним словом, робиш усе в своє задоволення і пишеш відгук. От і вся робота. Зате зарплата ледь не космічна. Неймовірно, номери в готелях теж тестують. Аби зрозуміти, чи все в номері розташовано комфортно, чи все в ньому є для комфортного перебування, готелі беруть на роботу тестувальників, які проводять кілька днів у номері та визначають всі переваги і недоліки готелю. Ось так от, просто провів день і ніч у номері готелю, а не вдома, а виявляється, на роботу сходив. Неймовірно! Є професія тестувальника секс-вирубів. Так, тут теж справу довірили професіоналам. Не будуть же ж виробники бог зна що продавати. От і винаймають тестувальників секс-вирубів. Зразки робітникам привозять додому, вони їх тиждень тестують, а потім описують свої відчуття, плюси і мінуси продукції. Все це оформлюється у письмовий звіт. Неймовірно, туристичні компанії замовляють тестування відпочинку. Є туристичні компанії, які організовують відпочинки для найбагатших людей цього світу. І в їхніх інтересах, аби відпочинок минув не те, що на найвищому рівні, а зміг задовільнити всі бажання і примхи відпочиваючих. Саме для цього такі фірми беруть на роботу тестувальників, які випробовують на собі богемний тур. Тобто робота цього тестувальника – поїхати на відпочинок класу люкс. Корчити там із себе багатія і дивитися, як працівники виконують всі твої примхи. Не робота, а мрія. Топ-5 на ТВ5 – це корисно знати. Адже буде що обговорити під час перерви на роботі та розказати увечері вдома. Упродовж поточної доби збройні формування Російської Федерації 9 разів порушили режим припинення вогню. Російські терористи обстріляли наші позиції із заборонених мінськими домовленостями артилерійських систем калібру 122 мм, мінометів калібру 120 та 82 мм, а також гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. 5 березня російські найманці поранили одного українського захисника і ще двоє військовослужбовців об'єднаних сил отримали бойове ураження. А після випуску новин та прогнозу погоди дізнаєтеся ще більше цікавої та актуальної інформації. Зі сльозами на очах Енн Хетвей позбулася своїх густих пазм. І зробила вона це заради ролі в екранізації мюзиклу «Знедолені». Більше про сміливих зірок, які пішли на радикальні зміни у своїй зовнішності, дізнаєтеся з нашого зіркового топу. Кендал Дженнер розказала, що вона навчилася у стосунках із чоловіками. Дізнаєтеся правду у зіркових плітках. Одразу після прогнозу погоди та новин. Запоріжжя вперше в своїй історії прийматиме тенісні поєдинки міжнародного рівня. Це стало можливим завдяки реконструкції палацу спорту «Юність», за словами організаторів, без перебільшення, найкращої ігрової арени в Україні. Звичайно, я хочу в першу чергу подякувати меру міста Запоріжжя Володимиру Буряку за ту інформаційну підтримку, яку він надав нам в промо цього матчу. Звичайно, нічого не було б без найкращої на сьогоднішній день арени спортивної України палацу спорту «Юність». Це був основний фактор, на основі якого ми обрали місто Запоріжжя.
Міського голову Запоріжжя запросили до участі у жеребкуванні пар учасників майбутніх матчів. Відкриватиме ігри плей-офф першої світової групи найдосвідченіший збірник України Сергій Стаховський. Так я ж його сам туди вкладав. Сергій Стаховський. У перший ігровий день у п'ятницю відбудеться два поєдинки одиночного розряду, а в суботу тенісні баталії триватимуть майже увесь день. Спочатку гра парного розряду, а потім запорізькі глядачі Палацу спорту «Юність» побачать ще два матчі. Я думаю, що жителі міста Запоріжжя ще більше полюблять великий теніс і якісь кроки, перші кроки, можливо, в розвитку великого тенісу, як ми сьогодні розмовляли. Ми також зробимо як міська влада, так і як федерація нашого тенісу України. І я вважаю, що матчі, які будуть відбуватися, будуть проходити в такій напруженій боротьбі. І я хотів би побажати, щоб дійсно отримав перемогу сильніший, але все-таки буду вболівати, вибачайте, за нашу команду і за наших хлопців. За словами представників збірної України та гостей з китайського Тайбею, умови проживання і тренувального процесу у Запоріжжі повністю відповідають амбіціям самих спортсменів проявити себе на світовому рівні. Ми приїхали до Запоріжжя в понеділок. Я можу сказати від себе, що це, мабуть, найкращий зал, якому ми грали вдома, тобто на території України. Юність реально перевищила наші очікування. А теж місто, готель нас все дуже коштовує, все чудово, гарні страви. Тобто, ну, ми вже 4 дні готуємося до матчу і сподіваємося потішити вболівальників гарною грою. Сергій Стаховський завтра першим зіграє на корті в Палаці спорту «Юність». Його поєдинок із Чун Сін Ценгом розпочнеться о 16:00. Після цієї дуелі запорізьці побачать гру ще одного збірника Іллі Марченка. Я думаю, що для мене не принципово, але завжди було краще, коли розпочинав. Бо реально було Іллі потрібно трохи часу, щоб, скажімо так, відмежитись від негативу і почати грати. Тобто він завжди з другої позиції починав краще. Кубок Девіса – це найбільший міжнародний командний турнір з тенісу серед чоловіків. Збірна України під керівництвом Андрія Медведєва, окрім травмованого Олександра Долгополова, привезла до Запоріжжя найсильніші ракетки країни. Руслан Левицький, Костянтин Грушко, ТВ5. Представники Кіровоградської, Дніпропетровської та Запорізької областей, очільники регіонів, депутати, голови громад та соціологи. Кількасот людей зібралися у Дніпрі на громадське обговорення внесення змін до Конституції України. Перше, що мають обговорити, яким має бути адміністративно-територіальний устрій. Один з варіантів – формування трьох рівнів – регіон, округ та громада. Він передбачає зміну системи влади на територіях. Ми говоримо про умовно в лапках ліквідацію обласних державних адміністрацій, районних державних адміністрацій і трансформацію в системі виконавчої влади з ОДА в такі офіси префекта, які також будуть в системі виконавчої влади, але з чітко розмежованими повноваженнями. Ще одне питання – чітке розмежування прав та обов'язків між державною владою та місцевим самоврядуванням. Пропонується, щоб обласні ради, які нині лише ухвалюють рішення шляхом голосування, отримали свої виконавчі органи влади. Враховуючи новий територіальний розподіл, мають визначити обсяги та шляхи фінансування кожного рівня влади. Четверте, звичайно, мова йде про фінансові гарантії для органів місцевого самоврядування. Ми тут посилаємося на певною мірою Європейську хартію місцевого самоврядування, де чітко гарантувати, що обсяг ресурсів, який передається на рівень органів місцевого самоврядування, має дорівнювати тому обсягу повноважень, за які вони відповідають. Крім того, у новому законі про децентралізацію пропонується змінити назву посади міського голови на мер. Втім, основним завданням реформи, на думку голови Запорізької облдержадміністрації Віталія Туренка, є формування спроможних громад з достатнім обсягом коштів. Їм на місцях краще видно, що їм треба робити. Ну, наприклад, я простим язиком кажу, цю дорогу чи ту, відбудовувати цю школу, чи робити опорну школу там, зробити лікарню в цьому місті чи в іншому. Бо вони будуть самі економити свої кошти. А що буде робити влада? Вона повинна слідкувати за законністю. І якщо десь буде порушений закон, приймати рішення, призупиняти таке рішення,
передавати ці діла в суд. Проєкт закону до Верховної Ради має бути поданий вже на початку квітня. Що ж до громад, то вони мають остаточно сформуватися до кінця літа, аби місцеві вибори, заплановані на жовтень, відбулися з урахуванням нового адміністративно-територіального устрою. Юлія Пасько, Костянтин Грушко, ТВ5. Ну яка жінка зверне на тебе увагу, якщо ти не впевнений, все велися з рук? Хоча Назара не падає духом. Жінки такі непередбачувані і несподівані, що все можливо. Жінка – це завжди загадка. Зрозуміти її неможливо, треба просто любити. Таку головну думку намагається донести заслужений артист України Станіслав Шкляренко. Ця істина непохитна, запевняє актор. Я, как ведущий этого шоу, я все время женщину боготворю. Я говорю, женщина – это богиня, женщина – это найлюбимая, ну, я на украинской мове, это найпрекраснейшая, найгарнейшая, найрозумная. Тому здесь роль одна. Женщину боготворим, женщину возвышаем, женщину любим, даем женщине почувствовать себя единственной и неповторимой. Саме такі поради чоловік дає на сцені молодому колезі актору Назару Баранникову. Той за сценарієм планує зробити коханій пропозицію руки та серця. Аж раптом сумніви сіє Юрій Драненко, який, наче демон на плечі, проговорює. Ти серйозно, так? Назар, ти нічого не розумієш. Розумієш, для чоловіка, для справжнього чоловіка головне – це свобода. А Станіслав Віталійович каже, що я молодець, я все роблю правильно. Так глядачі спостерігають за тим, як Назар намагається знайти правильне рішення. А воно одне – завжди перемагає кохання до жінки і не лише 8 березня. Я немножко скептично відношусь до цього праздника, тому що вважаю, що немножечко попахиває враньом. Якщо ми вже відносимося до дівчинкам добре і любимо їх, то давайте зробити це добре. А так придумали один деньок, щоб потім весь год чувствовать себя мужиками, так себе. Может быть, он когда-то исчезнет. Роздуми акторів супроводжуються яскравими номерами. Шоу 2020 поцілунків зробили якомога динамічним та цікавим, використовуючи різноманітні прийоми. На основі того опыта, который у нас есть, стараемся улучшать качество, импровизируем с выбором материала, с оформлением, со светом. У нас есть потрясающий LED-экран, который нам поначалу мешал, потому что он стал отдельным действующим лицом, можно так сказать. А теперь он нас дополняет, он нам помогает. И при помощи всевозможных спецэффектов у нас удается какие-то атмосферные вещи делать. А ще влучний гумор, популярні українські та світові пісні, запальні танці. Шоу-програма стала черговим спільним проєктом Запорізького тюгу та муніципального театру танцю. В проєкті більше працюють мужчини. І це найголовніше, тому що подарок – це для жінок. Ну а те, що ми працюємо разом, я думаю, це дуже добре. Я считаю, что это самый хороший подарок. Почему? Потому что театр и танец – это тоже театр. И когда пластика совмещается с вокалом и с текстом, для зрителей это создается определенное шоу. Поэтому я думаю, что это здорово. Марія Маракелян, Сергій Чалий, ТВ5. Доброго ранку всім, хто щойно до нас приєднався. Я нагадаю, що ви дивитеся «Ранок» з ТВ5, з вами я, його ведуча Анна Редько. А партнер показу – клініка Святого Миколая. Швидке та ефективне лікування геморою на будь-якій стадії. Варто тільки звернутися до лікаря. Партнер показу – клініка Святого Миколая. Клініка Святого Миколая – ефективне лікування гінекологічних проблем будь-якої складності. Демі Мур – одна із перших актрис, яка погодилася поголитися повністю для того, щоб отримати роль. І вона виявилася не останньою. Шарліз Терон сама запропонувала режисерам поголити її голову. І, власне, після того NGTV підхопила цю естафету. Більше про сміливих актрис, які погодилися радикально змінити свій імідж заради омріяної ролі, дізнайтеся в нашому зірковому топі.
Іноді знаменитості настільки яскраві, що аж очі сліплять. Але на те вони і зірки, щоб сяяти. Проте зовсім інша справа, коли сяє не сама зірка, а її поголений череп. Голівудські красуні, які з легкістю попрощалися зі своїм волоссям заради кіно. 5 сміливих зіркових історій на ТВ5. Історія Демі Мур. Демі Мур – одна з перших акторок, хто позбувся волосся заради бажаної ролі. Аби отримати роль у картині «Солдат Джейн», Мур принесла в жертву свою привабливість і не пошкодувала. Фільм приніс їй грандіозний успіх у глядачів. Однак критики жертву зірки не оцінили і за цю ж роль вручили красуні «Золоту малину». Недовго думаючи, подвиг матусі повторила молодша дочка. Сама акторка не тільки підтримала доньку, а навіть власноруч поголила голову дівчині. Знімок цього пікантного дійства зірки без вагань виклали на загальний огляд у мережі. Історія Наталі Портман. Наталі теж, без сумніву, попрощалася з волоссям. Чого не зробиш заради мистецтва? Фільм «Ві» означає «Вендетта» відразу ж завоював серця критиків і глядачів по всьому світу. А сама акторка запам'ятала шанувальникам не тільки лисиною, а й бездоганною грою. Акторку нітрохи не збентежила відсутність волосся, а навпаки, це додало їй впевненості та допомогло вжитися в образ. Пізніше акторка зізналася, що завжди хотіла радикальних змін зовнішності. Після облисіння мене нарешті перестали плутати з Кірою Найтлі, пожартувала Наталі. Історія Кейт Бланшетт. У драматичній картині «Рай» можна побачити поголену красуню Кейт Бланшетт. Коли акторку запитали, чи не було їй шкода розлучатися зі своєю шикарною шевелюрою, Кейт відповіла: «Поголити волосся з голови – все одно, що дати собі свободу». Так і ходила вона з гордо піднятою лисою головою, аж поки волосся не відросло. Найцікавіше те, що зірка навіть не намагалася приховати його відсутність. Вона цілеспрямовано відмовилась від перук і капелюхів, зовсім не соромлячись свого вигляду. Історія Шарліз Терон. Одна з найкрасивіших акторок Голлівуду не боїться жодних перетворювань. Шарліз з легкістю набирає і скидає вагу та спотворює своє гарне обличчя. Так, заради картини «Монстр» вона погладшила на 20 кілограмів та поголила брови. У культовій картині «Божевільний Макс. Дорога люті» бровами справа не закінчилась. Цього разу довелося поголити голову. Втім, згодом зірка зізналася, що оголений череп – це саме її ідея. «Я сама запропонувала режисерові поголити волосся і нанести фарбу на голий череп. Він погодився, не роздумуючи. Але як би не змінювалась акторка заради кіно, треба визнати, що в реалі вона з легкістю перетворюється на найбажанішу жінку планети. І навіть мінімум волосся не псує зовнішності красуні. Історія Енн Геттвей. І хоча виглядає зірка досить тендітною, вона з успіхом довела, що не з боязкого десятку. Зі сльозами на очах вона позбулася своїх густих пасм. І зробила вона це заради ролі в екранізації мюзиклу «Знедолені». На це просто неможливо дивитися без сліз. Однак жертва не була марною. Адже за цю роль акторка отримала бажаного Оскара. Спочатку акторка не сприймала себе з коротким волоссям. Однак потихеньку навчилася експериментувати із зачісками. Поки волосся відростало, акторка постійно змінювала образи. З чубчиком і без, з об'ємом і гладко зачесаним волоссям. Їхнє життя цікавіше за кіно. І доки про них розповідають, вони залишаються зірками. 5 зіркових історій щодня на ТВ5. А я нагадую, що канал ТВ5 продовжує акцію «5 добрих справ». Зробіть щось корисне, зніміть це на фото та відео, викладіть результати у соціальній мережі із хештегом «5 добрих справ» та потрапляйте до прямого ефіру нашого каналу. Детальніше про умови участі в наступному відео. Тиждень добрих справ на ТВ5. 17 лютого приєднуйся до акції «5 добрих справ» від телеканалу ТВ5. Зроби гарну справу, додай відео або фото у соціальну мережу з хештегом «5 добрих справ» та передай естафету добра 5 друзям. Зробимо світ добрішим разом! Днями у Запоріжжі відбуватиметься кулінарний форум працівників ресторанної галузі. І за кілька хвилин ми поспілкуємося із його організаторами та учасницями. Лишайтеся з нами і надалі. Після рекламної паузи ще вдосталь цікавого. Мені приємно.
Вже поза кадром поговорили і про їжу, і про те, як її красиво сфотографувати, і про те, куди саме відправитися для того, щоб дізнатися найбільш актуальні новини із ресторанного бізнесу. І відповіді на ці питання дадуть мої сьогоднішні гості. Христина Головінова, організатор заходів та фестивалів їжі, та Марина Літвінова, фуд-фотограф та стиліст. Доброго ранку, дівчата. Доброго утра. Давно з вами не бачилася, то мені здається, що у наших глядачів уже, знаєте, такий рефлекс. Прийшла весна, значить, зовсім скоро почнуться якісь заходи, пікніки, там все таке інше. Ми сьогодні знову говоримо про форум Хорека. Для тих, хто раптом щось пропустив з цієї теми, зараз у нас буде анонс, після чого продовжимо. Форум Хорека – це два дні нестримного потоку інформації від провідних рестораторів та шеф-кухарів, маркетологів і спеціалістів з якості продукції з Одеси, Харкова, Києва та Запоріжжя. Усе про ресторанний бізнес та гастрономічні тренди, якими живе світ та наша країна. Вже 11 та 12 березня – місце проведення Запоріжжя, платформа спільних дій за адресою Тургенів. Генева 29. Подробиці та замовлення квитків на сайті musin.zp.ua. Отже, перше враження, яке от після вашого анонсу виникає, десь будуть годувати, щось буде смачне. І давайте, Христина, розчаровуйте вас. В этот раз у нас буде піща духовна і для ума. Ми будемо готуватися якраз к сезону, будемо говорити о маркетингу. К нам приїде маркетолог семи ресторанів Діми Борисова з Києва. Ми посвятимо дуже плотно тематиці маркетингу і соцсетям, тому що зараз це модно. Вот Марина нам расскажет о фуд-фотографии, но непростой. Будемо постувати, да? Їсти не будемо, будемо тільки дізнаватися щось корисне. От, Марина, ви кажете, маркетинг, соцмережі і їжа, одразу згадуються усі ці популярні жарти. От, якщо ти в ресторані був і фотографію не зробив, от вважай, що і не їв. Не їв. Так от відпустки не було, якщо немає фотографії. Для багатьох, дійсно, вже не можна уявити жодного походу в будь-який заклад без фотографій звідти. Як зробити ці фотографії дійсно естетичними? Для мене, чесно, свого часу здавалося, що це дуже просто. Потім я намагалася сама якось фотографувати. Думаю, ну, блін, якась фігня ж виходить. Ну, людей так красиво, а чому в мене не виходить? В чому секрет, Марина? Ну, я би сказала, основне – це світ. Mm-hmm. Не в кожному заведенні є красивий, правильний інстаграмний світ. Тому, якщо ви прийшли в заведення, в якому є хороші, великі, світлі окна, виберіть столик возле окна і у вас однозначно, ну, 50% того, що буде хороший кадр, буде у вас, як говориться, в кармані. Поэтому столик у окна, боковий світ, а далі вже діло за вибором блюда, ракурса. Ну, до речі, я думаю, ще пару секретів сьогодні розкриємо. Хочеться от зауважити про маркетинг та соціальні мережі. Мені здається, от на прикладі навіть кількох запорізьких закладів, які відкрилися там протягом останнього року, можна сміливо сказати, що традиційні способи реклами та просування вже якось відходять у минуле, і в принципі заклад сьогодні цілком може розкрутитися тільки на інстаграмі. Да. Що саме, хто саме буде про це розповідати, і які саме секрети чи, можливо, поради на цьому форумі ми зможемо почути в цьому контексті? Ми на форуме, повторюсь, что вот посвятим большой блок будет маркетинг и фуд-фотография. Также у нас будут выступать наши рестораторы, лучшие представители наших заведений, которые будут рассказывать на своих примерах о том, как они создавали команду, как они об этой команде рассказывают, опять же, в соцсетях, знакомят своих гостей с этими людьми, потому что это очень важно. Как ты расскажешь о своей команде, так твой гость будет воспринимать заведение. То есть первый, кого мы видим, это официант, либо администратор. Поэтому это тоже очень важная тема, которую мы захватим. Также к нам приедут два ярких представителя. Один из Одессы и из Харькова. Вот из Харькова Игорь Мезенцев. У него сейчас был первая часть проекта «Топот». Это такой, он гремел на всю Украину среди, конечно, сферы хорика и шеф-поваров, где ребята выехали на 5 дней в условия
далекие от ресторанных, но при этом готовили еду, все это снимали и выкладывали в сеть. И сейчас вот будет стартовать второй сезон, который уже будет посвящен не лесам, а морю. И также Игорь нам расскажет, у него, ну вот это нужно видеть, очень классное видео с топота, и он также поделится и трендами какими-то своими, и также секретами, как они это все снимали, потому что, ну, достаточно сложные условия. Я думаю, что если в таких условиях получилась такая картинка, то в наших заведениях легко мы перенимем опыт и еще сделаем лучше. До речі, дівчата, ми тут вже поговорили, трохи зачепили цю тему, що дуже важливо, як саме, якою мовою та якими засобами ви комунікуєте зі своєю аудиторією у соціальних мережах. І от вже є певні тренди, тобто ми знайомимо наших клієнтів потенційних з командою, представляємо кухаря, офіціанта і так далі, тобто в неформальному ключі, так би мовити, спілкуємося. А які ще от сучасні тренди є і у фотографії, і у там манері просування, манері маркетингу в соціальних мережах, якщо говорити вже про 20-й рік. Сейчас основной тренд в ресторанной сфере – это, конечно же, открытость. То есть мы показываем все, начиная от команды, заканчивая кухней. Да, не только шефа своего показываем, но и показываем, как мы готовим еду, где мы готовим еду, на какой поверхности мы готовим еду. И, кстати, на форуме мы будем говорить о стандартизации безопасности продуктов. Это есть такой термин HASP. Он сейчас активно уже внедряется в Украине, и к нам приедет эксперт из Киева, эксперт-практик, которая не только учится, но и внедряет на своем предприятии. То есть это такой тоже тренд, который захватывает абсолютную прозрачность. Если у тебя все хорошо на кухне, ты открыт, ты готов пригласить гостей, ты готов снять видео на кухне, свою команду на кухне. Не нужно для этого ни специальные фотофоны, ни какие-то отдельные комнаты. То есть это основной сейчас тренд в заведениях – прозрачность. То есть гостю ми показуємо все. Марина, а от фотографії, фуд-фотографії, є якісь такі тренди, які характеризують саме 20-й рік, от останні сучасні якісь тенденції? Мне кажется, даже еще из 19-го они продолжают продвигаться в 20-й год. Это экологичность, это локальные продукты и лайфстайл. Такое живое, то, что уже Кристина сказала, открытость самого заведения, точно такая же открытость в фотографии с лицами, с официантами, с руками, с присутствием человека в кадре, которое придает более душевности и какой-то родственности фотографий. Ну что ж, присутствие. Більш докладно ви дізнаєтеся безпосередньо на форумі Хорика. Більш докладну інформацію побачите сьогодні в наших соціальних мережах. А я дякую вам, що завітали до нас. Наша програма продовжується зірковими плітками. Ніколас Кейдж закрутив роман з дівчиною молодшою за нього на 30 років. Останній раз Ніколас потрапив на перші шпальти різноманітних видань завдяки своєму невдалому шлюбу з візажисткою Ейкою Койке, який тривав всього 4 дні. Тепер же знаменитість схопила хвилю популярності через свій новий роман з дівчиною, яка молодша за нього аж на 30 років. Так Кейджа підловили на побаченні з 26-річною Ріко Шибата, коли вони прогулювалися вулицями Нью-Йорка. Пара сходила на обід у розкішний ресторан, а потім відправилася у кіно. Як зауважують журналісти, закохані вже не вперше з'являються разом на публіці. До цього їх бачили на романтичному побаченні в Новому Орлеані. Подейкують, що цей роман триває вже декілька місяців. Проте поки що жодних подробиць про нову дівчину Кейджа немає. Відомого режисера звинуватили у зґвалтуванні підлітка. Відомого американського актора і режисера Тімоті Хаттона, який отримав у 81-му році премію «Оскар», звинувачують у зґвалтуванні 14-річної дівчини. Хаттона звинувачує 50-річна Сера Джонстон. За її словами, інцидент стався у Ванкувері у 83-му році, коли їй було 14 років. Відзначається, що в кримінальному праві Канади щодо зґвалтувань немає терміну давності, тому поліції доведе провести розслідування. Джонсон заявила, що актор був у Ванкувері на зйомках фільму «Крижаний чоловік». Тоді ж 20-річний Хаттон запросив дівчину і її подруг до себе в готель, де разом зі своїм другом зґвалтував її. Мати дівчини, яка працювала художницею-декораторкою, знала про те, що трапилось. Однак побоялася звертатися в поліцію, щоб не потрапити в чорний список. За словами Джонсон, вона наважилась розповісти про свою ситуацію завдяки руху «Міту». Сам Хаттон вже встиг відреагувати на заяву і називав
називає її вигадкою. Згідно з його свідченнями, в останні пару років жінка на ім'я сера Дейл Джонсон шантажувала його і вимагала мільйони доларів, посилаючись на події, які ніколи не траплялись. Він заявив, що ніколи не зустрічався з дівчиною і тим паче не нападав на неї. Також Тімоті Хаттон вже дав свідчення під присягою у ФБР і подав заяву проти Джонсон із звинуваченнями у вимаганні. Актор стверджує, що всіма способами буде доводити свою невинність. Кендал Дженнер розповіла, чого навчилась у стосунках з чоловіками. Американська супермодель та найбагатша жінка світу Кендал Дженнер в свої 24 роки встигла закрутити роман з багатьма знаменитостями, серед яких були співак Гаррі Стайлз, репер А$AP Rocky та баскетболісти Блейк Гріффін та Бен Сімонс. Як з'ясувалося, з останнім хлопцем із списку Кендал нещодавно відновила спілкування. Пару не раз бачили на романтичних побаченнях. Однак близьке до дівчини джерело стверджує, що наразі закохані офіційно не зустрічаються, а просто насолоджуються компанією одне одного. Сама ж Дженнер не надто активно коментує відновлення роману з Сімонсом. У рубриці шоу «Питання та відповіді» модель лише зізналася, що багато чого навчилася в своїх колишніх стосунках. «Я дізналася так багато речей зі стількох різних своїх стосунків. Багато стосунків розкрили мене для самої себе, що дуже цінно. Тепер я знаю, чого хочу від чоловіків та стосунків», – заявила Кендал. Нагадаю, що партнер показу – клініка Святого Миколая. Ортопедична та травматологічна хірургія нового покоління поверне вам радість руху без болю. А я прощаюся з вами. До вівторка. Всього найкращого і бувайте!